Міністерство російських убивців, для яких людське життя нічого не значить, які погодилися, наскільки нам сказали, обміняти наших солдатів, наших захисників Азовсталі і не тільки, а насправді забрали їх в концтабір, там, де катували і в кінці кінців убили. Слава ЗСУ! Слава, слава, слава! Слава ЗСУ! Слава, слава, слава! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Росія повинна осознати свою ошибку. Я прошу всіх, хто зараз слышить русского, объяснить русским, объяснить австрийцам, что это не наша только проблема. Украина — это как жертва Иисусова взяла на себя весь этот ужас. И вы должны помочь Украине. Украина стоит здесь на фронте, и если сейчас Россия не стоит, Украине, die Getreidekammer von der ganzen Welt ist. Die Ukraine, die an der Front für unsere Demokratie und Unabhängigkeit kämpft, dann But today we have a new, a big, big Hitler. That's a Putin. He killed our child. He killed our teachers, our grandmothers, our fathers, our mothers, our families. Today, one, my friend, in Ukraine. Every day I'm scared because she can die in every moment. After this war, I've lost the ability to be with my family. After the start of this war, I've lost the ability to be with my friends. I've lost the ability to live in my motherland. We were enslaved. We were genocided for centuries. We should feel nothing but hatred for Russia. Слава Україні! Слава нації! Україна! На даний момент, на жаль, виглядають отак українські жінки. Вони мусять плакати і вони плачуть кров'ю. Вони плачуть кров'ю, тому що ми живемо в світі, де політики і прохожі, на жаль, не можуть зрозуміти, як нам болить. Вони не розуміють, що нам потрібно українцям допомагати, захищати усіх європейців. Тому що Україна зараз не захищає Україну. Україна захищає зараз цей же ж Відень, вона захищає цю ж Австрію, вона захищає всі країни Євросоюзу. І якщо ми того не розуміємо, то далі нам нема про що говорити. І тому ми мусимо кожен день розмовляти про це. От сьогодні ми розробили такі от листівочки. В тих листівках дуже коротко написано про Оленівку. Написано, що там сталося, написано, чому це сталося. А знаєте, чому це сталося? Тому що 90 днів хлопці були ув'язнені. 90 днів, і ні єдиний політик Австрії чи Європейського Союзу не зробив нічого, щоб їх спасти. Zu beeinflussen. Wir haben leider Gottes diesen Mut nicht gefunden, um letztendlich gegen Russland zu sprechen. Wir haben immer Angst, dass wir vielleicht Gas oder Strom nicht bekommen. Aber sehr geehrte Damen und Herren, wir wissen genau, dass der Terrorismusland Russland uns genau mit dem Gas und Öl immer wieder manipuliert. Sie werden das immer und wieder machen. Wir reden immer wieder die These nie wieder. Aber es gibt keine nie wieder mehr. Es ist jetzt und da. Es ist heute in Ukraine. Und wenn wir heute nicht reagieren werden, dann wird es morgen hier in Wien. Glauben Sie mir,
weil hier in Wien haben wir den größten Anteil der russischen Diplomaten. Wir haben den größten Anteil der russischen Geheimdienste hier im Land. Und wenn wir nicht reagieren werden, dann wird es morgen zu spät. Ukraine! Ukraine! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Азовсталь! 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 Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороже, як роса на сонці, запанує мій браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.